П'ятниця, 25 вересня, 18:15 на годиннику, і ми вже все знаємо про головні новини. Жахливий ковідний рекорд. 7 десятків померлих. Кількість хворих часте, як і число важких, що потребують госпіталізації. Слідчій комісії бути. Комітет Ради схвалив початок розслідування провалу спецоперації з вагнерівцями і вогнепальною зброєю. Білоруські силовики лякають громадян застосуванням смертельних куль. І це не все, про що ми вам розповімо. Вийшов на свободу за 3 мільйони гривень. За слугу Юрченка, якого підозрюють у хабарництві, внесли заставу. Більше сотні отруїлось на Прикарпатті. У Коломиї на заводі працівників забрали до шпиталю. До 9 ранку поступило було 16 пацієнтів. Причину отруєння з'ясовують. І підірвали банкомат, і посупили мільйон гривень, але далеко від'їхати не встигли. На Дніпропетровщині силовики по гарячих слідах затримали злочинців, що крали гроші і тікали на іномарці. Злочинці чинили опір, тому спецпризначенцями було застосовано табельну вогнепальну зброю. Автомобіль злочинців було заблоковано і затримано 4 із них. Добрий вечір, це спецкор. Мить тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Теракт у Парижі поблизу колишнього офісу сатиричного журналу «Шарлі Еддо». Двоє чоловіків із ножами накинулись на перехожих. У поліції кажуть про 4 потерпілих, стан 2 із них критичний. Нападників вдалося затримати. На місці злочину знайдено мачете. Теракт стався на тому самому місці, що й 5 років тому. Після публікації карикатури на пророка Мухаммеда до офісу вдерлися чоловіки з автоматами Калашникова і відкрили хаотичну стрілянину. Тоді загинуло 12 співробітників журналу. Відтоді редакція змінила офіс і нову адресу засекретили. 3 тижні тому почався судовий процес над 14 радикальними ісламістами, причетними до нападу. Цього місяця Шарлі Ебдо знову почав друкувати карикатури, які колись викликали обурення мусульман. Я бачив чоловіка. Йому десь близько 30-40 років. Він був саме поблизу жертви, яка стікала кров'ю. Зовні нападник схожий на пакистанця чи бангладешця. Коли тікав, то побіг десь туди, у бік метро. 7 годин рятувальники гасили пожежу в історичному центрі Харкова. Там горів багатоповерховий будинок. Що пожарка, тут взагалі сумасшествие автомобілі. Дві людини у вогні загинули. Це 58-річний власник квартири на другому поверсі, де сталося займання, та жінка 30 років, яку знайшли на сходах. 3 десятки мешканців евакуйовані. Вогонь охопив 200 квадратних метрів даху. У ліквідації пожежі було задіяно півсотні вогнеборців та півтора десятка машин. Тепер міська влада має визначити, чи придатний цей будинок для подальшого життя. 70 людей померло, 3,5 тисячі інфікувалися на ковід. І це лише за минулу добу. Загалом число активних хворих в Україні вже перевищує 100 тисяч. З наступного тижня запрацюють нові правила зонування. Червоніють ті міста, де рівень захворюваності у 5 разів перевищує середній по країні. Місто Київ з понеділка повертається у жовту зону, а от Тернопіль та Бережани знову почервоніли. Тернопіль вже втретє опиняється у червоній зоні. 2 попередні рази міська рада проігнорувала вказівки МОЗу. Школи, дитсадки та торгові центри не закривали, громадський транспорт курсував. Сьогодні ж у міськраді повідомили, що школи працюватимуть і далі. Кийками і стусанами закінчився антикарантинний протест в іспанській столиці. Там кілька десятків людей побилися з місцевою поліцією під будівлею міськради. Протестувальники переконані, карантин в іспанській столиці лише для бідних, адже стосується переважно робітничих районів. Їх оточили блокпостами, де поліція перевіряє право кожного на в'їзд чи виїзд. Чиновники виправдовуються тим, що в цих кварталах більше скупчення людей, ніж у центрі. Частковий карантин у Мадриді запровадили на початку тижня. Через зростання кількості хворих на коронавірус щодня тут фіксують близько 10 тисяч нових випадків. Народного депутата Юрченка випустили з-під варти. За нього внесли заставу в розмірі 3 мільйонів гривень.
За інформацією спецкору, на підозрюваного наділи електронний браслет. При цьому він може пересуватися вільно, але якщо викликатимуть на допит, то має одразу з'явитися до слідчих. Окрім того, Юрченко повинен здати свої електронні паспорти. Слузі народу Олександру Юрченку закидають отримання хабаря та спонукання до нового. За даними слідчих, він вимагав 200 тисяч доларів за правки до законопроекту про побутові відходи. Слідчі НАБУ схопили на гарячому помічника народнообранця, коли той отримував перший транш хабаря – 13 тисяч доларів. Сам Юрченко винним себе не вважає, справу називає політичною розправою за його законотворчу діяльність. Вони суттєво посилили спостереження, тренують власних артилеристів та маневрують бронетехнікою просто поруч із передовою. Російські окупаційні підрозділи на Донбасі, твердить українська розвідка, значно збільшили останнім часом інженерні зусилля. Наші морські піхотинці на ділянці фронту перед окупованою Горлівкою все це бачать на власні очі. Хлопці переконані, ворог нарощує сили і готується до нового удару. Олександр Моторний продовжить. Це ж сюди долітає, так? Да? Так, вони б'ють, до нас іде. Це 5.45 п'ятьох. Періодично от, бувають, вони з ПБС прострілюють наші позиції. Ми чуємо там невеличкий хлопочок от, і чуємо, як над нами летять кулі. То алмаз не про минуле, про сьогодення. Відтак пояснення, чому долітає аж туди, де морпіхи зазвичай обідають, дуже просте. Далі сіряк, далі сєпари. Утім, сіряку, невеличкій ділянці між українськими позиціями і розташуваннями окупантів, нині стоїть дуже висока трава. Лазять. Не лише лазять, мало не щодоби, навіть тепер, коли повинна панувати цілковита тиша, із сірої зони долітає відлуння вибухів. Періодично ми чуємо там якісь вибухи. От, і буває такі, що це на гранату схоже, буває щось таке, що посильніше. Вибухає, бо лазять ворожі розвідники у тій таки сірій зоні. Буває, по трубами лазять уроди, знімають розтяжки. Сусіди так же само, пару днів назад теж лазили у них, два взриви було. Тих повзунів, зізнаються хлопці, доволі складно помітити. Вони добре маскуються, зазвичай. Та трапляється, що геть не ховаються. В основному скритно, так було пару моментів. В повний зріст копалися, нагло виходили, нагло копали, нагло виставляли мішки. Саме коли на передовій бойовики укріплювали свої нові вогневі точки, кремлівські маріонетки із Донецька звинуватили українських військових у зриві перемир'я. Вони укріпляються, копають, ну, все робить во время перемир'я. То, що нам запрещено робити. Ми сидимо тільки і наблюдаємо. Тоді російські генерали зажадали інспекції, аби відшукати на українських позиціях щось нове. Ну, нового я не знаю, можливо, тут якась травинка нова виросла. Ну, для людей, які бували на війні, бачили її з обидвох сторін, ну, не буде секретом те, що ось це, те, що ви зараз бачите, це не свіжо виритий шанець. Саме у той момент, коли окупанти говорять, що українські військові геть нехтують усіма домовленостями і, незважаючи ні на що, проводять укріплення своїх позицій, окупанти не лише брешуть, а ще й маскують власні інженерні роботи. Ось на цьому відео, кажуть хлопці, добре видно, як саме під час перемир'я на позиціях окупантів з'явилися нові, добре укріплені вогневі точки. Якщо вже й проводити якусь інспекцію, то точно, що по інший бік від лінії фронту. Та навіть без жодних інспекцій, морпіхи певні, окупанти використовують перемир'я і готуються. Моя думка така, що готовляться, строяться. Хлопці точно знають, по інший бік від лінії фронту стоять ті, хто не прагне миру. Тож власну зброю, дотримуючись політиками укладених угод, у полях поблизу Горлівки завжди тримають напоготові. З передової на Донеччині Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2. Справу вагнерівців може розглянути Верховна Рада, щоправда, якщо створить слідчу комісію. Проти цього активно виступають депутати монобільшості, але напередодні Комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки рекомендував депутатам таки створити цю тимчасову слідчу комісію. Про це на своїй сторінці у соцмережі заявив перший заступник голови комітету генерал Михайло Забродський. Нагадаю, йдеться про спецоперацію наших спецслужб, яку злили. А саме бойовики-вагнерівці виманили з Росії до Білорусі, звідки вони мали летіти до Туреччини. А по дорозі борт здійснив би вимушену посадку у Києві. У руках наших спецслужб опинилися десятки найманців приватної військової компанії, що воювали на сході України і вбивали наших вояків. Спецоперація зірвалася через витік інформації нібито з Офісу президента. Бойовиків затримали білоруси і передали їх Путіну. Пікантності ситуації додає те, що серед імовірних фігурантів розслідування може опинитися як керівництво спецслужб і Генпрокуратури, так і найближче оточення президента.
обособлена стара. Влада Білорусі залякує громадян і погрожує зброєю. На вихідні плануються масові мітинги і демонстрації. У Мінську напередодні мітингарі виходили невеличкими групами і ставали в ланцюги вздовж доріг із біло-червоними білими прапорами. На сьогодні білоруська опозиція закликала до загальнонаціонального страйку, а в неділю обіцяє так звану народну інавгурацію Світлани Тихановської, яку багато хто вважає справжньою переможницею президентських виборів. Оскільки політику у Литві білорусів закликають виходити на вулиці з її портретами, тим часом у тамтешньому МВС вже залякують протестувальників, що застосують бойову зброю. Міністерство оприлюднило, як стверджується аудіозапис, з чергових міліцейських частин про нібито скарги на дії протестувальників від пересічних мінчан. Ті, мовляв, пропонують силовикам діяти більш жорсткіше. Используйте там резинові пулі проти цих протестуючих, там, я не знаю, там світошумові гранати, пускай використовують бойові патрони, ну, 7,62 калашників, ніхто ж не відміняв його. Метро у воді. Мадридську підземку паралізувало через потужні зливи. Потоки води накрили колії, піднялися майже до рівня перонів. Затоплені вагони знімали на телефони шоковані пасажири. Лише за попередніми підрахунками в метро опинилося до 20 літрів опадів на один квадратний метр. Через аварійну ситуацію довелося призупинити роботу одразу 5 гілок. Частина станції курсувала із запізненнями, і там утворилися величезні черги. Ситуація нормалізувалася лише коли з підземки відкачали воду. Масове отруєння у Коломиї. Число людей, які занедужили, перевалило за сотню. За останню інформацію, захворіла 101 людина. Із них 44 ушпиталили, інші лікуються вдома. Важкохворих серед них немає. Про отруєння працівників заводу з виробництва автомобільних деталей стало відомо напередодні. По допомогу до медиків тоді звернулись 17 людей. Що могло стати причиною отруєння, результати експертизи мають оприлюднити сьогодні. Більшість хворих нарікають на сосиски чи то ковбаски, які з'їли у заводській їдальні. З півчетвертої години до ранку поступило, до 9 ранку поступило було 16 пацієнтів. Скаргами на болі в животі, тошноту. Всі відмічають, що вживали в основному ковбаски і сосиски. Ми розгорнули вчора додаткове відділення для цього випадку на 20 ліжок. Підірвали банкомати і поцупили касети із грішми, однак далеко втекти злочинці не встигли. Старую карпіну! Нарушники доставай! Спецпризначенці корду затримали 4 грабіжників. Для цього довелось застосувати табельну зброю, бо нападники чинили опір і протаранили автівку копів. Як з'ясувалось, банду вже вели силовики. Інформацію про можливе пограбування банкомата у Новомосковському районі передали копи із Сумщини. Одразу після підрив бандитам на хвіст сіли поліцейські. Після переслідування їх заблокували і поклали додолу. Злочинцями виявилось 3 жителів Сум і 1 Дніпропетровщини. Щур із золотою медаллю у Камбоджі вперше нагородили тварину за порятунок сотень людських життів. Спеціально натренований гігантський африканський щур Магава перевірив понад 14 гектарів мінних територій. А це приблизно площа 20 футбольних полів. Завдяки хорошому нюху та маленькій вазі така робота для нього безпечна, утім досить копітка. Адже доводиться оббігати кожен міліметр території. Магава уже виявив за 4 десятки наземних мін та 3 десятки артилерійських снарядів, які не вибухнули. За часів панування червоних кхмерів та війни у Камбоджі було підкладено до 6 мільйонів мін, на яких підірвалося понад 64 тисячі людей. Здійнятися у небо, не забруднюючи середовище, у Британії випробували літак на водневому двигуні. Шестимісний лайнер вилетів із аеропорту Кранфілд неподалік Лондона і здійснив 20-хвилинний рейс. При цьому викиди у повітря нульові. Поки що розраховувати на далекі відстані не доводиться. Утім, розробники сподіваються, до кінця року літакові вистачить потужностей здолати 400 кілометрів. У майбутньому саме такі лайнери зможуть здійснювати так звані зелені внутрішні рейси. Терапія морем і водою у пошуках адреналіну. Українці все частіше випробовують себе в різних екстремальних видах спорту. Для когось достатньо стрибнути з парашутом, а хтось мріє підкорити на серфінговій дошці найвищу хвилю. А комусь вдається і те одночасно. Кайт-серфінг об'єднав у собі і парашут, і дошку. Скільки коштує таке задоволення? Дивіться зараз.
На Київському морі повний штиль, але кайтери стягуються до берега в очікуванні екстремальних розваг. Володимир Нападовський вже не перший рік ставить новачків на кайт, але навіть він розводить руками. Вітру маловато. Хотілося б, звісно, щоб учні сьогодні отримали якийсь досвід, але становиться зрозуміло, що на цьому вітру ми можемо самі тільки позаграти. Але несприятливі умови не зупиняють справжніх профі. Ті годинами можуть просидіти в очікуванні пориву вітру. Порой навіть зі сторони кажеться, ну чого люди приїхали на полі і чого-то ждуть, да? Нічого ж не відбувається. А через півчаса все міняється, приходить якась туча, з'являється вітер. Так і стається. За мить вітер змилостивився і кайтери зважуються на карколомні стрибки. Аби таке витворяти, каже Володимир, треба спершу навчитися, а отже підготуватися до удару по гаманцю і інших частинах тіла. Одна година з інструктором у Києві коштує в межах 30-50 доларів, а падати новачкам доведеться часто. Це епічно було. У мене були такі моменти, коли от просто відламувався крюк, і кайт улітав в одну сторону, я в другу сторону. Да, і от в такій ситуації завжди, звісно, треба бути недалеко від берега. Тарас займається кайтом професійно вже понад 10 років. Каже, з кожним роком тих, хто заради сильного вітру готовий дременути на воду, дедалі більше. Лише у столиці таких понад 1000. Найстарший кайтер, якого я бачив, це мальчик, якому 6 років. Найстарший кайтер, з яким мені приходилось сталкуватися, це британець, якому 82 роки. Дошка, усі необхідні кріплення та сам повітряний змій, навіть вживані, коштують у середньому від 1000 доларів. Нове спорядження потягне на 2-3, але за ці гроші ви зможете бути мобільним і кататися на своєму кайті не лише в Україні. Все в рюкзачці, маленька доска, в лоукості є обмеження багажу. І ти не можеш доску з собою вести, треба доплачувати. Производителі сказали окей, зробили доску з двох половинок. Але і в Україні цікавих місць для кайту вистачить навіть просунутим кайтерам, кажуть інструктори. Азовське, Чорне і Київські моря умовами екстриму нічим не поступаються за кордону. Головне, аби дув вітер. Об'їздив, можна так сказати, пол планети. Вот. Я могу с гордостью сказать, что у нас Киви одно из самых лучших мест для кайтинга. И не надо никакие Египты, Турции и так далее. Виталий Фанасиенко, Андрей Хлус, Спецкор, 2+2. Молода старість. Чому 70-річні почувають себе на щонайменше 10 років молодше? Та де зберігати гроші, якщо банки не подобаються? Далі буде цікавіше. Не перемикайтеся. Запхали у багажник людину і транслювали у прямому ефірі. На Сумщині затримали хлопця з дівчиною, які хотіли по-садиськи поквитатись з потерпілою за вкрадений телефон. 201 кілометр на електробайку. Мотоцикліст Сергій Малик встановив новий рекорд України. Байк розганяли на злітній смузі. Злочин у прямому ефірі на Сумщині. Пара змусила жінку залізти до багажника автівки і транслювала відео наживо в соцмережах. Це сталося у 6-й. Прямий ефір випадково побачила містянка і подзвонила до поліції. З'ясувалося, у багажнику жінка опинилася через те, що її чоловік викрав гаманця із рук у перехожої. Та покликала на допомогу свою онуку та її знайомого. І парочка вирішила самостійно знайти та поквитатись із грабіжником. Його дружину, що пиячила неподалік, узяли у заручники, посадили в багажник і почали знімати все на мобільний. Відео потягнуло на кримінальне провадження, яке правоохоронці відкрили за фактом викрадення людини. Чоловікові ж визволеній полонянки теж доведеться відповідати за викрадення гаманця. Щось не стучить. Закинули у багажник, как собаку, так крючком. Я їх боюся, угрожають. Чоловік вирвав опанинки, гаманець з грошима і втік. Постраждала жінка телефоном викликала на місце родичів та знайомих, які вирішили використовувати дружину зловмисника для його пошуків. Відкрите кримінальне провадження за 2 статтями. Це грабіж та частина 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі». Гроші у сейфі, гроші у банках скляних, гроші у книжках і, звісно, в гаманцях. Де тримають гроші водії автобусів і банкіри? І чому купюри повинні мати гарний вигляд, ніяких пом'ятих корінців? Дізнаєтесь із нашого репортажу.
пожмакані та покручені. Купюри йому дають здебільшого в неналежному вигляді. Всякі є дудочку скручені, які хочете. Щоразу водій маршрутки Юрій банкноти рівняє і сортує. Для кожного номіналу має окреме відділення. Сортую, складую. А по скільки? По рублю, по два, по п'ять, по десять. Іначе з ними боротися невозможно. Місце здачі дати. За кілька годин роботи в коробці вже кілька сотень. До кінця дня, каже, матиме близько 2000 гривень. У папці Віталія купюр не менше, ніж в коробці Юрія, але коштують в рази дорожче. Десь на 3000 доларів буде з собою. З найменшим та найбільшим номіналом. Це 0 євро, банкнота Зімбабве, 1 трильйон доларів. Найдешевші та найдорожчі купюри. Кайманові острови, євро, канадські долари, англійські фунти, кувейтські банкноти. Він колекціонер, тож знає цінність кожної банкноти. Але вони цінні лише поки не ушкоджені, тому й тримає їх в таких папках. Це лише невелика частина його колекції. Вдома, каже, зберігає набагато більше грошей. Але де саме і скільки, не зізнається. Краще цього не казати, тому що, знаєте, може там вас набудується. Схованками грошей правоохоронців здивувати складно. Вони бачили чимало дивацтв. Мільйон гривень у холодильнику разом з фруктами та іншими харчами – це обшуки у працівників «Укрзалізниці». Тисячі доларів в літровій банці, закопані на дачі. Так зберігав гроші суддя Микола Чаус. Не в банках скляних, а в банківських комірках. Радять зберігати гроші в Нацбанку. Або ж в темному приміщенні зі сталою температурою та вологістю. Інакше можна залишитися взагалі без грошей. У холодильнику там зміна вологи відбувається і температури. Папір натягує в себе вологу і трухне з часом. Банка, коли ви закатуєте, відбувається зміна температури, утворюється конденсат. Все одно ж повітря було в банці закрите. І конденсат також, як і звичайна волога, впливає на банкноти. Вони злипаються, склеюються між собою, починають трухнути. І потім, коли людина достає трухлі банкноти, вони або розсипаються, або їх неможливо відділити одна від одної. Якщо гроші треба зберегти до найближчої покупки, гаманця, кажуть експерти, буде достатньо. Але бажано, щоб був великий. Для банкнот найбезпечніший варіант – це ось цей. Тому що тут вони не труться, не мнуться, нічого з ними не відбувається. Вони максимально захищені. Тобто от ви вложили. От, все, закрили, і вони в сохранності, безпечності, тобто їм нічого не буде. В НБУ кожні 5-7 років банкноти вдосконалюють. Купони, кажуть, швидше псувалися, ніж гривні, а нові зразки гривень – міцніші за старі. Залежно від номіналу, купюри можуть перебувати в обігу від 1 до 8 років. Але якщо їх не чіпати і зберігати правильно, вони можуть пролежати десятки років. Якщо немає різкої зміни температури, не утворюється конденсат, не підвищується температура, тобто не дуже жарко, то не знаю, обмежень немає. Згорілі, з'їдені чи спресовані. В НБУ пошкоджених банкнот бачили чимало. І кажуть, можуть обміняти і повернути людині гроші, якщо від купюри залишилося щонайменше 55%. Повністю зруйновані навіть такі. Інколи теж міняють, але вже як виняток. Інна Власова та Іван Головач. Спецкор. 2+2. Вода замість невагомості, басейн замість космосу. Команда астронавтів НАСА тренується у басейні з заповненому водою. Напередодні вони встановили прапор США на дні басейну, імітуючи знамениту висадку 1969 року. Цього разу вчаться збирати зразки місячного ґрунту. Астронавти відпрацьовують спуск по сходах і крокування місячною поверхнею. Тренування проходять у лабораторії в американському Х'юстоні. Під час навчання інженери розробляють і обладнання, з яким астронавти працюватимуть на Місяці. Місія «Артеміда» стартує у 2024-му. На Місяць полетить двоє астронавтів – чоловік та жінка. І вона буде першою астронавткою в історії, яка побуває на Місяці. Електрорекорд України. Мотоциклісту Сергію Малику вдалося розігнатися на своєму електробайку до 201 км.
кілометра за годину. Рекорд спортсмен встановлював на злітній смузі аеропорту Антону у Гостомелі під Києвом. Малик переконує, що це не межа, і його байк може їхати із швидкістю щонайменше 500 кілометрів за годину. Головне, мовляв, відшукати майданчик, де так можна розігнатись, а ще налаштувати підвізку мотоцикла. Сьогоднішнє досягнення уже зареєстрували у Національному реєстрі рекордів України. 2.01. Ну, отлично. Щиро дякую всім, підтримав. Швидше на електробайках ніхто не їздив в Україні. Серега, ви чи до раз. Ура! Достойно! Літні люди молодшають. Вражаючого висновку дійшли фінські вчені після порівнювання результатів сучасних досліджень з аналогічними, зробленими 30 років тому. Стан здоров'я сьогоднішніх 70-річних відповідає тому, який раніше мали у 60. Що це, медицина чи рівень щастя у крові, досліджувала Олександра Мітіна. Привіт. Рожевий спортивний костюм, розпущене волосся. Валентина прямує на ранкове тренування. Ну, я ровесниця Алли Пугачової. Восьмий десяток почався з відпочинку у Туреччині. На танцях у готелі до неї прирівнювала удвічі молодша сусідка. Ну, жінка істонка, 43 роки їй, підходить її чоловік. Ми захопилися, ми розмовляли, нікого не замічали навкруги. І вона підійшла, сказала: «Ви мене відбили мужа, я вас поздравляю». Ну, як я могла фліртувати з ним, як він каже, Сталін, геній. Жодного уколу краси, лише здоровий спосіб життя. Зарядка, ходьба і дихальна гімнастика. Зараз дуже важливо вміти дихати правильно. Олег Костянтинович дихає активніше. Інтерв'ю зі спортивним пенсіонером стає викликом для знімальної групи. Крейсерська скорость – це порядка 8 минут на кілометр. Ого! Зараз мені 79 років. Вот. Первый марафон я пробежал где-то в районе 70 лет. Внимание, марш! Еще меня обгоните. Победила, нет, 10 километров. Победила дружба. Я себя хорошо чувствую, когда бывает утром встанешь, так? Ну как-то не хочется вставать с постели, бежать, думаю, ну я к черту все надоело уже. Вот. А потом пробежишься. Ну сколько там, ну километров 10, допустим. И такая легкая эйфория, как молодежь говорит, кайф такой. Історії Олега і Валентини, а точніше їхніх фінських однолітків, перевела у науковий формат Тайна Рантанен. З екрану у нашій студії вона розповідає про справу власного життя. Перший етап дослідження розпочався ще 30 років тому. Геронтологиня зіставила дані тодішніх 70-річних із результатами сучасних. І сама не повірила, біологічно їм щонайменше на 10 років менше. З часів Другої світової багато змінилося. Люди більше ходили до школи, отримували краще харчування, більше тренувалися, та й робота вже не така важка. Показник щастя, задоволення від того, як проводиш час. Сучасні дослідження називають чи не найголовнішим чинником тривалості життя. Може тому в Україні вона найнижча в Європі. Жінки живуть у нас на 5 років менше, чоловіки – на 15. Що гірше загальні показники, то більше уваги привертають винятки. Валентина по-дівочому, вмостившись на парапеті столичного майдану, гортає старі знімки. Як сказав Бальзак, вона відносилась до категорії тих жінок, які 15 і 50 виглядять 30-літніми. А це ось моя мама, 70 років, як і мені, в такій же спідничці. Це сімейна релікія. Разом ми намагаємося відтворити мамину світлину 25 років по тому. І пам'ятник інший, і глобусу не було. Це інше. Посміхайтеся. Їй 71 і мамі 71. Риси обличчя схожі, але дочка насправді виглядає більш молодшою. Геронтолог Віктор Холін дивиться на знімки професійним оком. Те, що старі молодшають і в Україні, помітив на практиці. Каже, завдячуємо цим комп'ютерам і смартфонам. Пенсіонери освоюють нові технології. Якщо мозок тренувати, як руки і ноги, можна прожити на 10 років довше. Мозок можна тренувати тільки одним чином – вивчати щось нове. Це не має значення що. Тобто хтось буде вивчати нову мову, хтось буде вивчати гру на музикальних інструментах або вивчиться грати в шахи, наприклад. Благодійна вечірка для дорослих у столичному кафе. А в душі 60-55 душ.
Багато музики, блискучі ліхтарики і ще яскравіші усмішки. У мене жена з'явилась, нова жена, яку я люблю. В клубі в нашому познайомилися. В нашому клубі на танцях. Ми просто погибаємо вдома, сидимо. Я включаю музику собі на кухні, готовлю щось і танцюю під музику, чесно говорю. Тут із нетерпінням очікують кінця карантину, аби повернутися до звичних екскурсій і клубних вечірок. Бо саме на восьмому десятку нарешті з'являється час лише для себе. У мене вже внуки всі дорослі, а правнука, я сказала, вже нянчить самі. Так. Олександра Мітіна, Валентина Доброта, Іван Головач і Тимофій Кущій. Спецкор 2+2.